8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Загинула Аміна Окуєва, чеченка, яка боролася за незалежність України у лавах добровольців. Її убили. Близько 9-ї вечора поблизу Києва невідомі розстріляли автомобіль, в якому Аміна їхала із чоловіком Адамом Осмаєвим. Він отримав кульове поранення в ногу. Влітку на них уже скоювали замах. Деталі у нашому сюжеті. Убивство сталося неподалік залізничного переїзду під Гливахою, де мешкало подружжя. Вони саме поверталися додому. Їхню машину обстріляли. Аміна Окуєва загинула одразу. До місця злочину ближче, ніж на кількасот метрів, правоохоронці нікого не підпустили. Можу підтвердити, що декілька годин тому на цьому місці вчинено вбивство. Один громадянин загинув, один лежить в лікарні. Його життю в небезпеки немає. Щодо того, хто обстріляв авто Осмаєвої, правоохоронці небагатослівні. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Місцеві жителі кажуть, як усе сталося, не бачили. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої Чеченської війни. Закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювала ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. Із початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської сотні самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт, а цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама й Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повищеної опасності все время. И вариантов, что повторное покушение не будет, они не рассматривали в принципе. На текущий момент непонятно, что дальше, так как Адам жив, и это говорит о том, что наверняка покушение на него все равно будет повторяться. Це був не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня під час нібито інтерв'ю на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли, бо подружжя від неї відмовилося. Зараз через обстріл автомобіля Окуєвої та Осмаєва у Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». Сергій Ружицький, Анастасія Старовойт, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер». До подій на Сході. Інтенсивність ворожих обстрілів там дещо зменшилася до 10 за минулу добу. У бою під Старогнатівкою на Маріупольському напрямку поранено одного українського бійця. Окупанти відкрили вогонь близько 9-ї вечора. У селищі Водяне били по житлових кварталах. У Польщі загинув українець під час ремонту базиліки Пресвятої Діви Марії у Гданську. Усе це сталося ще 29 жовтня, але сповістили про це лише згодом. Зараз відомо, що 41-річного громадянина України та ще одного працівника терміново викликали на роботу у вихідний. Українець став на арештування на висоті 35 метрів і раптом упав на нижчий ярус. Від травм він помер на місці. На Буковині правоохоронці ліквідували лабораторію, в якій виготовляли амфетамін. 9 місцевих жителів виробляли наркотики на околиці Чернівців. Необхідне обладнання замовляли поштою на підставну особу. Щотижня наркоділки виготовляли кілограм амфетаміну. Частину доправляли контрабандою в ЄС через приватних перевізників, решту розповсюджували на території України. Задихалися, задихаються і, можливо, і далі задихатимуться. Жителі центральних районів столиці Татарки і Подолу досі страждають через жахливий сморід. Причина у довгобуді на одній з дільниць міського колектора. Завершення робіт з року в рік затягують. Цього разу здати об'єкт обіцяють до кінця 2017-го. Але гарантій немає. Чому? Дивіться. Уже кілька років жахливий запах не дає їм спокійно жити. Хоч у протига заходи, скаржаться місцеві жителі. Когда ветер дует в нашу сторону, вот тогда окна открываем, потому что надо же проветривать. Но если долго дышать, то, конечно, это ужасно.
Причина, як стверджують люди, у будівництві нового міського колектора і камері гасіння його попередника. Викиди звідти потрапляють прямо в атмосферу. На ділянці кипить робота. Про терміни здавання вважають за краще не говорити. Стали засипати. І все. Всі питання к водоканалу. Тут дирекція водоканалу. Уже один відрізок зданий, кажуть замовники будівництва «Київводоканал». На початку листопада закінчать наступний. Перша черга закінчена. Зараз от якраз ми чекаємо за участю мера відкриття другої черги, а всі роботи до кінця року. Зводити цей колектор почали у далекому 94-му. Завершити планували до Євро-2012. Однак через відсутність фінансування після футбольного чемпіонату будівництво завмерло. Лише 2 роки тому роботи відновили. Можливо, причина смороду в технологічних порушеннях, припускають мешканці, або корупційній складовій. У столичній прокуратурі кажуть, готові це перевірити. Але передусім за людей повинна заступитися влада. Якщо в заявах будуть міститися ознаки кримінального правопорушення, то прокурор внесе відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо ж буде йтися про порушення екологічних норм або з інших питань, відповідно прокуратура буде скеровані ці звернення до компетентних органів. Проблема лежить у площині контролюючих органів, які мають виїхати на місце, зафіксувати ці порушення. Ми звернулися до контролерів. І ось цікавий поворот. Виявилося, Артбудконтроль, який і видає дозволи на роботи, про новий колектор ні сном, ні духом. Мовляв, згоди не давали, та й сам об'єкт не перевіряли. Так, принаймні, написали у відповіді на наш запит. Однак роботи, попри все, тривають. А ось термін здачі весь час відкладають. Деньги нет. Денег на що? На матеріали нет. До Нового року, якщо закінчимо, то буде добре. На наступний рік в бюджет не заложено фінансування по колектору. Тобто, частина запущена магістраль, то центральна ветка, а всі підводящі, тобто, поки під питанням. Спершу будівництво обіцяли закінчити в першому півріччі 2017-го, потім у вересні, жовтні. Зараз заговорили про кінець року. Відповідаючи на наш запит щодо термінів, у «Київводоканалі» тепер запевняють. За місяць сморід зникне і переконують, все йде за планом. Станом на 2 листопада тут планують урочисте відкриття однієї з ділянок колектора. Чи буде воно, чи це чергова обіцянка, ми обов'язково перевіримо. Олександра Мухіна, Дмитро Шилін, новини, телеканал «Інтер». Пола Манафорта, експоліттехнолога Трампа Януковича, звільнили під заставу. Він перебуватиме під домашнім арештом. На суді ні Манафорт, ні його колега Річард Гейтс не визнали свої провини за жодним звинуваченням. Чоловікам закидають 12 правопорушень, серед яких приховування доходів, відмивання грошей, а також змова проти США і неправдиві свідчення органам влади. Сума застави для Манафорта – 10 мільйонів доларів, для помічника – 5 мільйонів. Чоловіка, який скоїв напад на дитячий садок у Вірменії і взяв в заручники 3-річного хлопчика, заарештували. Напередодні він увірвався з ножем до закладу у місті Армавір і вимагав зустрічі із колишньою дружиною, яка там працює. Забарикадувався в одній з кімнат, взявши в заручники дитину. Після переговорів з поліцією малюка вдалося вивезти з приміщення. Правоохоронці розпочали спецоперацію, під час якої нападника поранили. У китайській провінції Цянсу буйвол увірвався до супермаркету і поранив 6 людей. 2 із них доправили до лікарні. Як усе відбувалося, зафіксували камери відеоспостереження. Тварина змітає усе на своєму шляху і таранить покупців. Поліція швидко прибула на виклик і застрелила розлюченого буйвола. Звідки він узявся в магазині, наразі з'ясовують. Рідкісна копія твору Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» піде з молотка. Наступного місяця лот планують продати на аукціоні у Парижі. Стартова ціна – 400 тисяч євро. Французький письменник почав писати романи ще 1908-го, а закінчив за 14 років. Унікальність копії, яку виставили на аукціон, у тому, що вона містить декілька листів автора до газет із проханням надрукувати твір бодай частинами. Письменник навіть пропонував за це гроші. Тоді Прусту відмовляли майже всі видавництва, до яких він звертався. Це оригінальне видання Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» – одне з найрідкісніших. Книга надрукована на японському папері і тривалий час належала Луї Бруну, який був другом Пруста. Саме тому в цій книжці є кілька сторінок рукопису французького письменника. І поки що це все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.